Горобець та муха на суді. «Мухо, ти не маєш сорому, – сказав Горобець, – ти сідаєш на страву навіть самого короля». «Ти ще більш безсоромний, – відповіла муха, – ти крадеш людям зерно, поки ще не зберуть збіжжя з поля». Посварилися Горобець з мухою і пішли на суд. Суддями були Пугач і Сова. «Горобець – більший злочинець, – сказав Пугач, – він обкрадає хлібороба, що тяжко працює на ріллі, зв'яжіть Горобця». Судові слуги Крук і Дятел зв'язали Горобця, а муха так втішилася, що почала терти лапку до лапки. Горобчик хотів утікати, але не зміг розпустити крил, бо був зв'язаний, а тільки скакав на одному місці. Тоді відізвалася сова. «Я думаю, що муха більший злочинець. Вона сідає на молоко, робить його нечистим, від чого діти можуть захворіти. Не дає їм спокійно спати, сідає на личко або лізе в очі, а Горобчик робить невелику шкоду, коли дзьобне собі на полі кілька зерняток збіжжя. Зате він залишається з людьми на всю зиму і розвеселяє їх своїм цвірінканням та нагадує, що зима мине і настане весна». Пугач кивнув головою, що сова говорить правду. Тоді Горобця розв'язали, а муха втекла. Але з того часу Горобчик не ходить, а скаче, і так само роблять Горобці на всім світі. А муха хоч програла справу у суді, то треба чи не треба три лапку до лапки, і так роблять усі мухи. Тим часом Пугач і сова видали такий вирок. Мух треба нищити, а Горобцям сипати зимою зерно і крихти хліба. А Горобець, як зустріне муху, а вона вчасно не втече, то він її з'їсть.